Зараз ми знаходимося на урочищі Бичок, на місці подій, де, не дивлячись ні на що, забудовник вирізав частину лісу, який належить Національному парку Голосіївський. Забудовник задіяв так званих тітушок, от вони перед вами, всі лиця їхні встановлені. Чепили прапор. Отак діє нова українська влада, знищуючи Україну, знищуючи ліс. Тут на місці знаходяться нам вже відомі персонажі. Сєвєродонецький представитель навів порядок на Донбасі і приїхав наводити порядок в Києві. Також фіксуємо номери машин. Так знищується Голосіївський національний парк з усіх сторін. Сидять так звані тітушки. Влада не реагує, Кличка немає. Не дивлячись на те, що проводився круглий стіл Голосіївський РДА. Ліс знищується. Як говорила Наталія Бондар, не встановлені особи, невідомі особи, всі пофіксовані. Техніка, номери, все пофіксовано. От вам і лісоруб з пилкою. Встановлений забор. Ігор, та от
ті, що на Качиному були. Це в чорному команда, яка була на Качиному і била активісти. Це ті бойовики, так звані тітушки, яких не може встановити поліція. Бійці в чорному, яких не може встановити Дарницький райвідділ. Ну, все ж снимається. Да, да. Все ж снимається зараз. Репортаж. Репортаж кого? Події. Забора, забора. Репортаж події, так. Да. Ні, так, понятно? Я ж в громадському місті, да. Маю право, виконую свої професійні обов'язки. Ви знаєте, що посилається чоловіка не зовсім? Ні, я не у вас вдома. 307 стаття Цивільного кодексу. Да, от уважно прочитайте її. Хорошо, да. І ще хай він продивиться статтю закон про інформацію. Знаєте, що це ж не масовий безпорядок, тобто зніміть, якщо ви маєте право сидіти. Ні, є закон про інформацію, гарантії журналістської діяльності і засобів масової. Ну, а я кого знімаю? Ви просто знімаєте людей ще. Ну, я ж знімаю. Так. Да. Ви коли робили репортаж, ми тітушки приїхали. Да, да. Так, так. Саме так і є. Що таке для вас тітушки? Клікушки, тітушки. Люди знають, що це таке. Що ви що ми тітушки? Ну, а хто ви? Да. Ви найманні бійці. Найманні бійці. Ви займаєтеся спортом, а ти знаєш, що ми тітушки? Я вибачаюсь, я просто... Людей б'єм, або кого-то із міліції б'єм. Ну от особи... Ви б'єм, що давай дам, ви нікого, людей? Правильно? А ми ж б'єм людей? Ну да. Ви б'єм людей? Ну сценарій ми далі побачимо. От люди в чорному стоять... Ви коли виграли репортаж про, я не знаю, що. Ви репортаж цього місця дали. Ну ми подивимося. У нас, виходить, йде площадь літа, правильно? Да, да, да. Ви нас можете просто писати, виходить, подавати нас, правильно? Ну, можете подавати, я ж ці матеріали... Ви не можете, що звісно, сільські військи, поліція.